Бажаю здоров'я, шановні українці. Активний сьогодні був день. Був в Україні прем'єр-міністр Норвегії Йонас. Дякую тобі. Норвегія багато допомагає. Один з найбільших наших партнерів ППО для України. Внески в програму Pearl, яка дозволяє купувати американські ракети для патріотів, військові пакети, енергетична підтримка. Норвегія допомогла нам пройти цю зиму. Загалом ми вийшли на найбільш високий рівень відносин з усіма країнами Північної Європи. Це один з найбільш результативних форматів НБ-8. Нордичні країни плюс держави Балтії. Напередодні ми провели відповідний саміт тут, в Києві. Лідери приїхали в Україну підтримати нас. Були нові пакети підтримки саме зараз. Швеція – пакет військової допомоги обсягом $1,5 мільярда. Норвегія – ще майже $1 мільярд 200 мільйонів на наше спільне виробництво дронів. І у нас вже стратегічні відносини з Норвегією по факту. І ми домовились закріпити це відповідним договором. Данія – є пакет підтримки для енергетики та гуманітарної сфери. Саме зараз підтримує людей, життя в громадах. Є додаткові рішення про підтримку від Литви, Латвії та від Естонії. А в цілому країни НБ-8, Нордики і Балтія цього року спрямують більше 12 мільярдів євро на підтримку України. Близько мільярда на енергетичну підтримку. Це надзвичайно важливо для нас, для України. Кожне рішення, кожна зустріч, наші саміти додають впевненості Україні, додають можливості нам захищати життя. Я хочу ще раз окремо відзначити нашу спільну роботу з Євросоюзом. Вчора важливі речі ми обговорили з Урсулою фон дер Ляєн, з президенткою Єврокомісії, та Антоніо Коштою, президентом Євроради. По-перше, Євросоюз братиме участь у відновленні та оновленні захисту української енергетики. Детально ми говорили про це і відповідну стратегію відбудови і захисту на наступну зиму вже готують урядовці. Завдання до 1 березня представити деталі, і стратегія буде затверджена на загальнодержавному рівні, щоб для кожної громади, для кожного регіону були зрозумілі пріоритети. Урсула допоможе нам в реалізації. Дякую. І ми предметно говорили про новий санкційний пакет Євросоюзу, 20-й пакет. Ми розраховуємо, що і надалі санкційний тиск на Росію за цю війну буде працювати. І працювати ефективно. Дякую Британії за нові санкції, найбільші з 22-го року. Австралія теж представила новий санкційний пакет, ще і Нова Зеландія. Також Канада. Окрім того, є пакет підтримки від Канади. Є і нові рішення на підтримку від Хорватії. Все це саме цими днями, саме зараз чітко демонструє, що партнери з нами, з Україною. У березні ми продовжимо активну дипломатичну роботу, вже багато що заплановано. Ми будемо додавати сили Україні. І цей день ще не закінчився, будуть ще перемовини. І ще одне. Були доповіді Служби безпеки України. Я доручив Євгенію Хмарі та Олександру Покладу працювати на очищення служби від тих, чий інтерес зовсім не Україна. Є вже результати. Сьогодні були відповідні затримання. І дуже важливо, щоб були справедливі вироки. Кожен на державних посадах повинен працювати на Україну і заради України. Іншого не буде. Слава Україні!